Вітаю всіх! Мене звуть Вікторес. До вашої уваги огляд карти бойових дій Deep State Україна на 20 лютого 2023 року. Почнемо традиційно з самої півночі, ділянки лінії зіткнення. Орки продовжують атакувати в напрямі Дворічної, але без змін. Продовжуються атаки орків між Нововодяним та Площанкою та в районі самої Площанки. В районі Червонопопівки, а також в напрямі Ямполівки та Зарічного ворог атакував, але ЗСУ уточнили лінію зіткнення на нашу користь в районі Ямполівки. Ось дивіться, трошки ЗСУ додали. В районі Кремінної взаємне переміщення. Орки додали в районі Кузьминого до кілометру. Зате наші воїни в районі Шипилівки, ось в цьому районі, просунули клин на десь 2,8 кілометра. Також ворог продовжує атакувати в районі Білогорівки, ближче до Соледару. Ворог атакував в районі Берестового, Білогорівки, Яковлівки, Миколаївки та Васюківки. Також атаки були на Залізнянське. В районі Красної Гори орки продовжують атакувати в трьох напрямах. Зробимо масштабніше. Продовжилось просування правим ворожим флангом. Зате нашим воїнам вдалося зрізати ворожий клин в районі Ягідного. В районі річки Бахмутки без змін. В самому Бахмуті продовжуються атаки з п'яти напрямів. Ворог трошки просунувся зі сходу. Ось невеличке просування є. Перенесемось до Горлівки. Ворог продовжує атакувати з Новобахмутівки. В районі Новоселівки 2 ворог атакував також, але відгріб і відкотився з позицій попереднього дня. Це не може не радувати. В районі Донецьку орки продовжують атакувати без територіальних змін. Зі Спартака, Опитного, Водяного, Пісків та в напрямку Невельського. В районі Спартака маємо глюк карти. Подивіться уважно. Ось такі зміни відбулись. Дивні, дуже дивні зміни. Змінилась лінія попередньо захоплених територій до повномасштабного вторгнення. Це просто неможливо. Як будто хтось зробив назад в будущее. Також продовжуються атаки ворога в Мар'їнці. В районі Мар'їнки продовжуються атаки ворога у трьох напрямках, але без переміщення якогось там. Нижче перейдемо до Вугледару. Ворог так і атакує на місці. Тут жодних змін. Далі Запорізький напрямок. На Запорізькому напрямі на ділянці траси між Новоданилівкою та Малою Токмачкою та Новопокровкою ворог продовжує створювати напруження, продовжує спроби вийти, захопити повністю трасу. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, донатьте на ЗСУ. Слава Україні! До нових зустрічей!